Розкажіть нам, будь ласка, про три свої улюблених заняття весною. Це сім'я, спорт і активний відпочинок. Первая традиция. Это мы с организацией «Николаев Чистый город» устраиваем каждую, всю весну, в общем, субботники, почти каждую субботу. Вторая традиция – это, как в принципе, у всех выехать куда-нибудь на природу, на шашлычки. И третья традиция, наверное, скорее всего, покупаться в море весной. На шашлыки какие езжу, как и все. У меня есть дача, и я вот сажу там капусту, буряк. Делаю так, щоб дерев'я плодоносили. В общем, делаю так, щоб виростити урожай. Праздную Пасху, провожу много времени со своими родителями, ну и родными. Полюбляю боулинг. Полюбляю більярд. Але коли не працюю, в мене мало грошей, тому що я не працюю. Іду в тренажерний зал, купую собі квіти і займаюся приведением в порядок своего внешнего вида. Покупаю новое платьечко. Выхожу завжди на улицу, гуляю. А с друзьями? Ну, с друзьями. Інколи ходжу по місту просто с друзьями. Первая традиция – это на шашлычки, может быть, съездить куда-то с друзьями. Вторая традиция – это понять, что шашлычки – это вредно. И третья традиция – это каждую весну стать вегетарианцем. Хочеться побажати дійсно, щоб у того хлопця опитуваного все ж вийшло стати вегетаріанцем, як він хоче цієї весни. Я думаю, у нього є час на це, бо сьогодні вже стартувала вона. Ну, трошки вона незвичайно до нас завітала зі снігом, але я думаю, досить скоро все це у нас мене. А у нас уже ранкова гостя сидить у студії, готова розказати про свою традицію, про акцію «Подаруй квітку місту», тож зустрічаємо. До нас сьогодні завітала через метіль, через сугроби Ірина Скворцова, член громадської організації «Урбан Миколаїв». Доброго ранку, вітаю вас в нашій студії. Дійсно, які сміливі у нас гості сьогодні. Отже, давайте говорити, бо залишилось трохи у нас часу, про акцію взагалі «Подаруй квітку місту». Я знаю, що вона була минулого року, і все ж і бачили результати, було дійсно гарно, прикрашене місце. Розкажіть ще раз про мету і, можливо, коли відбувалася і коли відбудеться в цьому році. Акция «Подаруй квітку місту» прошла в прошлом году, в 2017-м. Цель этой акции – создание новых зеленых зон, благоустроенных, красивых, чтобы радовали николаевцев. Мы высадили более 6 клумб новых, создали. Высадили около 4000 луковичных растений, тюльпаны, гиацинты и другие луковичные. Также мы создали небольшой ракарий в Парке Победы. То есть плодотворно прошел 2017 год. В наших планах на 2018 год продолжение акции «Подаруй квітку місту» — это будет посадка ирисов и других многолетников в парках, скверах нашего города. Наша акция нашла такую поддержку, очень сильную поддержку среди горожан, очень много участвовало в наших акциях людей, молодежи, детей, что было очень приятно, потому что одна из целей нашей общественной организации – это воспитание у детей чувства причастности и бережного отношения к экологии, окружающему нас миру. І я хочу привітати, до речі, пані Ірину, тому що вона отримала премію «Земля жінки 2018», ось нещодавно минула в Києві. Розкажіть, я так зрозуміла, були представлені проєкти, саме громадські проєкти з різних міст України по покращенню якогось благоустрою, можливо, і ваша акція ось отримала все ж перемогу. Розкажіть трошки про цю премію. Я стала номінанткою і лауреатом премії «Земля жінки» от фонда «Євроше», и наш проект «Подаруй квітку місту» занял второе место. Этот фонд поддерживает экологические проекты. Наш проект тоже отнесен к экологическим проектам, потому что цели направлены на улучшение экологии и на сохранение биоразнообразия Николаевской области. Мы планируем также в этом году высадить
редкие исчезающие виды растений, которые внесены в Красную книгу Украины. Например, тюльпан Шренка, букский тюльпан, ну и ряд других. А де це все буде відбуватися? Бо я думаю, що червонокнижні все ж... Звісно ж, ми плануємо співпрацювати з ботанічними садами України, з питомниками, в яких плануємо закупити ці рідкі рослини. А ось в Миколаєві, от, де висаджувались в минулому році і за скільки людей відгукнулося? Як ви в цьому році будете їх закликати, дарувати квітку? Відкликнулось достатньо велике кількість людей. Ми висадили, от, я говорю, 6 клумб. Локації були різні по всьому місту. Можу назвати кілька основних. Это памятник защитников правопорядка, где высажены голландские тюльпаны, дом художников, далее военный госпиталь, парк Победа, опять же наш любимый парк Победа, многострадальный, но я думаю, что усилиями всех горожан и профильных чиновников все-таки парк приведут в порядок. А ось в цьому році, от, коли плануєте от, висаджувати, стартувати, от, можливо, вже збирати квіти, коли плануєте по містянам, і де будете висаджувати, які локації цього? Значить, обычно ми розпространюємо інформацію у своїх акціях в Фейсбуці, у нас є постійні підписники, поэтому мы приглашаем всех горожан участвовать, приносить свои растения. Мы никогда не отказываемся, мы все берем, все высаживаем таким, ну, полупартизанским, скажем так, способом, потому что четких локаций, которые нам предлагают, допустим, ЖКХ, ДЖКХ, не существует. Поэтому стараемся, конечно, с ними согласовать место посадки, чтобы было правильно, чтобы не было хаотично. Я думаю, что в этом году мы продолжим высадку в парке Победа и по другим локациям города. К нам, кстати, часто обращаются горожане, обращаются дворы, да, то есть помочь создать правильное благоустройство, проконсультировать. Мы с удовольствием это тоже делаем. Мы консультируем и распространяем наш опыт высадки растений многолетних, которые хорошо адаптированы к нашему климату жаркому, что немаловажно, потому что это растения, которые не требуют полива, не требуют особого ухода за собой. Слухайте, ну дійсно класна ідея, молодці просто. І вітаю вас ще раз з нагородою, дякую, що завітали. Наша студія, на жаль, час так швидко летить, не встигаємо поговорити, але я думаю, головну мету цієї акції ви зрозуміли, ви знаєте, де тепер як шукати, якщо хочете теж покращити місто, висадити гарну квітку. Я нагадую, що до нас сьогодні завітала Ірина Скворцова, член громадської організації «Урбан Миколаїв». Дякуємо, що завітали, спасибо. Розказали. Я думаю, що миколаївці, як і минулого року, підключаться до цієї акції і будемо робити наше місто краще і гарніше серед інших міст України.